один з інших вимірів нашої прекрасної країни. Другого такого міста немає. Тут відчуваєш себе, як в кіно. Зіткнення часів, культур, різних форм та відтінків краси і якоїсь спокійної та впевненої величі. Знаю. Знаю, що ви зараз кажете. Це ж вже було. Так, дійсно, у нас вже є випуск про Львів. Але є нюанс. Міша, ти сюди. Це людина, яка відповідала за цей випуск. Міш, скажи, будь ласка, ти Львів знімав? Знімав. Скільки ти закладів зняв? Бачевських, Єрусалим, дуже висока кухня, гостинна хата, трохи стрітфуду. 4. 4. А у Львові скільки всього закладів? Мені здається, що в кожному будинку штук по 5. Ну, тобто набагато більше, правильно? Правильно. Ну, от бачите, друзі, бачите, що відбувається, коли віддаєш всю відповідальність людям, які люблять готувати вдома. Ну нічого. Сьогодні ми будемо виправляти помилки минулих поколінь. Отже, ловіть по-справжньому великий гід «Їжею Львова 2». Та. В цьому випуску ми дізнаємось все про вуличну їжу Львова. Кури-гриль з ігристим, мексикансько-львівські тако, правильний рамен, батл топових піцерій, кілограмові хот-доги, морозиво з джемом і лайкою. Морозиво нічого не треба знімати. Ми спробуємо стейк, який рік зберігався при плюсовій температурі, не зіпсувався і тепер коштує 4,5 тисячі гривень. Хочеться хреститись. Ми покажемо, як Саша Цвігун робить качечок з піною. І це не в ванну, це в їжу. Ми розповімо, як в львівській цукерні, яку недобрі люди прозвали хамамом, готують десерти по старим переписам. Ми поділимося тим, де їсти індійську кухню, де у бургерів є сирна ванна, де вживати веганську лазанью і пити натуральне вино з макбуками, де в заміському маєтку готують нереальну армянську пасту і багато-багато іншого. А це я помилково замість шапочки одяг на голову бахілу на виробництві чизкейків. А це, власне, виробництво чизкейків. І ви тільки погляньте сюди. Друзі, це буде дуже смачний епізод. Що? Класного перегляду. Ми приїхали ранковим потягом і першим чином вирушили в готель Loft 7, в якому я завжди зупиняюсь у Львові. Тут мінімалістично, гарно і дуже адекватний прайс. Всього 74 бакси за класний номер зі сніданком от в такому кльовому ресторані з видом на весь Львів. Моя щира порада. Власне, поселилися і помчали. Антон, ходімо на каву. Куди? Ну, звісно, у Вірменку. Так ми вже тут. Так, а каву принесеш? Да. Друзі, у Львові всі ходять на каву. І навіть якщо каву вони там пити не будуть. По-львівськи піти на каву означає просто зустрітися. Тобто кава є дуже важливою складовою львівської ДНК. А ще важливою складовою кавою львівської ДНК є кав'ярня Вірменка. Вірменка – це культова кав'ярня, якій вже 45 років і яка історично була важливим хабом для місцевої контркультурної, музично-поетично-літературної тусовки Львова. Ну а ще тут просто смачна кава, яку нам зварили в джезві на піску. Ось так. Отже, ми випили кави, а якісь добрі незнайомі люди побажали нам чогось приємного. Дякую вам. Слухай, прикольно, що нам вже не вперше просто люди приходять і бажають смачного. Ой, це супер приємно. Так. Власне, зарядившись кавою і дрібкою добра, ми вирушили по стрітфуд, якого сьогодні буде дуже багато. Зберігайте все. Стрітфуд номер 1. Друзі, ви знаєте, ми знімали багато різних закладів в рамках стрітфуду. Це були якісь біляшечні, це було багато шаурми. Ну, коротше, Кацурін, як завжди, вигадує якісь такі дивні речі, але отакої штуки в нас ніколи не було. Отже, перший раз в історії нашої програми Кури-гриль. Зустрічайте. Гриль-бар «Експрес-гриль» – це культ, легенда та еталон. Отакий мікрозаклад, схожий на сауну, барна стійка, неон, композиції з штучних квітів, строкате меню з купою смакоти, закуски різноманітні чекають на вас і, головне, дородні кури-грилі, які привабливо запікаються за трошки заяложеним склом. Доброго дня. Можна мені, будь ласка, куру-гриль і шампанського? Дякую. Це Ярослав Йосипович, і він настромлює на шпичак засмажену куру, брутально розрізає її ножицям, зважує половинку ретро-вагами і подає. Масло, зелень, ігристе, томатний соус, хліб і вперед. Друзі, це справжнє New Luxury. Про що я? Зараз в Нью-Йорку є мега-модний ресторан, він називається Кокодак, і там подають куру в паніровці, просто наггетси і крильці такі а-ля KFC. Шампань дуже дорогу.
і чорну ікру. І це концепт закладу. Тобто, отакі контрасти, вони зараз дуже працюють. І що ми маємо? Заклад, який працює з 91-го року, тобто народилася незалежна Україна, народилася львівські кури гриль. І тут про ось це New Luxury знають все ще задовго до Нью-Йорку. Ви взагалі пам'ятаєте ті часи, коли серед стрітфуда домінуючим були кури-гриль? Тобто закінчився палеозой, в якому домінуючим стрітфудом були пиріжки і біляші. Почався мезозой, в якому домінувати почали кури-грилі. Потім вже почнуться хот-доги, шаурма і так далі. Зараз тільки кури-гриль, 91-й рік. І от ми зараз, як в машині часу, перенеслися в ті часи. Ми повернулися на землю. New Luxury, Нью-Йорк, кури-гриль. Сірий хлібчик. До речі, коли я навчався в університеті і грошей не було взагалі, ми приходили до Кури Гриль і просили найдешевшу опцію, вона називалася обригано. Нам брали батон і обмокували його в масло, яке стікало з Кури Грилі. Якщо тобі дуже сильно пощастило, тобі могла трапитися шкірка. Давно я не їв тебе. Обригано. Смачно? Отже, ідеальна ніжка. Ах, яке солодке. Шампанське я б тут поміняв, а куру-гриль я би не тронув. Тут просто шкірка хрумтить, м'ясо ніжне. Яка ж це краса. Це просто прекрасно. Стрітфуд номер 2. Тако. Це такерія пані Фріда. Шеф закладу Юра Кошик їздив навчатися в Мексику, отже тут все по-чесному. Подають тут тако, буріто, текілу, мескаль, маргаріту. І здається, це просто ідеально. Мені здається, що це перший раз за історію нашої програми, коли ми взагалі куштуємо щось мексиканське. Так. Окрім мескаля, звісно. Але ми не перший раз куштуємо щось, що зробив Юра Кошик. Що це? Це шеф великої кількості закладів, але, зокрема, дуже високої кухні, яку ми, точніше я, тому що ти не поїхав, показували у першому Львові. Окей. Отже, перший раз в історії їжі України тако, тобто їжа Мексики. Можна, будь ласка, нам 2 тако, один зі свининою і один з рваною яловичиною. Спершу нам розігрівають на олії справжні кукурудзяні тортилі. Отак. 2 сюди, 2 сюди. Рвана яловичина в одну, пікантна свинина тромпо в іншу. Сальса раз, сальса 2. Салямі чорізо сюди, ананаси сюди. Цибуля, зелень і все. Дивіться, який лимонад. Смачно, до Ну, речі? як вам? Тако, буріто. Буріто. Можеш щось мексиканське сказати? Сі. Мексиканська. Всі. Тако. Смачно. Воно смачно. А у тебе? Два. Махнем? Давай. Смачно. А що тут солодке? Чи я куштував? Це залишки тебе. Ананас, да? Так, ананас. Слухай, я навіть лайм не вичував. Смачно. Мені більше нема чого сказати. Це смачно. Ти в Мексиці був? Да? Тако їдав? Да. Було смачно? Неймовірно, бо ми були в такій такерії, в яку ходять тільки місцеві. І там такоси коштували, якісь там мікрокарбованці, знаєш. Ага. Порівняти можеш, чи це неправильно буде порівнювати? Не думаю, що буде правильно порівняти. Вони інші, звісно, ці більш причосані. Але, це працює. Працює. Є безперечна істина. Комфі number one з техніки та гаджетів. У них купа неймовірних акцій, бонусів та іншого, що зробили їх лідером ринку. Мережа Комфі постійно розвивається. Наразі налічується понад 100 магазинів по всій Україні. А ще у Комфі є суперзручний додаток, тож мережі встановлюйте та купуйте товари із додатковою вигодою. Крім того, Комфі активно підтримує військо. Лише з лютого 2022 року компанія перерахувала на потреби військових понад 145 мільйонів гривень. Ви також можете долучитися, якщо придбаєте фірмовий мерч «Добро несеться», 100% від прибутку з якого компанія перераховує до фонду «Повернись живим». Посилання лишаємо в описі. Дякую, Комфі. Дякую, Комфі. Комфі number one. Краще. По техніці і гаджетам. Гаджетам правильно. Гаджетам. Стрітфуд номер 3. Рамен.
Це Red Monkey. Мега поважна раменошна серед усіх українських поцінувачів цього японського нудл-супу. Вона крихітна, з відкритою контактною кухнею, за якою можна спостерігати за процесами. Тут прапорці з ієрогліфами, кумедні мордочки, смайлики, неон, попкультурні об'єкти від Годзил до мишей Кауса. Насправді все виглядає саме так, як виглядають багато подібних місць в Японії. Цю раменошну нам порадив один з наших улюблених київських та київських українських шефів Ілюха Сьомін. Тому ми прийшли перевірити, що ж це за раменошна така. Отже, будемо 2 одиниці – тонкоцу і місо. Покажемо вам, як готують тонкоцу. Обпалюємо до скоринки свинячий рулет та 40 секунд варимо домашню пшеничну локшину в бульйоні. Наливаємо в тарілку аромаолію, соус таре, білий свинячий бульйон, додаємо локшину, вигадливо розрізаємо мариноване в соєвому соусі та міріні яйце, викладаємо його, поруч інсталюємо свинину, цибулю, кукурудзу, деревні гриби, соус чорного часнику та скибочку, скажімо так, рибної ковбаси камабоку. Готово. Прикиньте, при варці цього бульйону в Red Monkey шеф бріксометром вимірює проходимість світла крізь рідину. Треба, щоб ця проходимість була мінімальною. Ну що, топовий львівський рамен. Насправді у мене складні стосунки з раменами. Я куштував в топових раменошних Нью-Йорка. Куштував рамен в місцях з зірками Мішлен в Японії. Мені всюди було в цілому байдуже, мені не заходив рамен. Все помінялося після того, як спробував рамен в Парижі, в Кадаварі рамен. Це просто неймовірне місце. Обов'язково при нагоді відвідайте, коли будете в Парижі. Про цей рамен мені розповіли шефи. Кажуть, що він супер. Зараз спробуємо. Мені аж трошки лячно, чи буде мені кайф, чи ні. Отже, це рамен тонкоцу. І він білого кольору, може здатися, що він з вершками або з молоком, але тут молока немає, це просто вода та свинина і свинячі кістки. Я не знаю, як це працює, він на дуже високому вогні вариться 8 годин. Напевно, це, не знаю, руйнується кісткова тканина і він стає такого кольору, але виглядає дуже цікаво, дуже міцно і наваристо, і дуже колагеново. Зараз спробуємо. Ого, він аж густий. Майже як пюре. Нічого собі, який плотний смак. Плотний, солений, колагеновий, в'язкий, такий потужний умамі смак. Так, опалена свинина. Свинина, до речі, смачна дуже. Смачно. Смачно. І це крабова паличка. Дивна желейка, рибна. Власне, цією тарілкою супу можна вщент нагодувати 2 дорослих чоловіків. Цей суп – це реально не суп, а вершки або підливка. Він дуже-дуже ситний і він смачний. Хочу спробувати другий. Цей рамен називається місо, але це не місо-суп, це свинячий бульйон з додаванням місо-пасти. Отже, він має бути ще більш умамі. Який він кремовий. Мені цей бульйон подобається більше. До речі, він офігенно співпрацює з кукурудзою. Солодкий, насичений умамі, свинячий бульйон з солодкою кукурудзою і фаршем, як в макарошках по-флотськи. Це бронебійна тріо. Якщо б мені треба було обрати один, я обираю цей, не дивлячись на те, що цей топ продажів. І, власне, якщо я буду повертатися сюди, я буду замовляти місо-рамен. Red Monkey – це круто. Заходьте. Стрітфуд номер 4 – бакаляо. Це крихітне, але моцне віконечко фуд-столиця, яким керує, в якому готує Андрій, що 3 роки працював кухарем в Португалії, а згодом відкрив свій маленький заклад у Львові. Па-пам! Ось мереко. Як мені то все їсти? Дуже багато їжі. До речі, за дуже помірний прайс. 250 гривень, в середньому пів кілограма порція. Я вважаю, це дуже-дуже добре. Пам-па. Гарний початок. Так, а що це таке? Купа креветок, мідій, томатів. Я не можу зрозуміти, а де тут є якийсь підвох. Смачно? Так, смачно. Ви куштували? Ну то заходьте. Дякую. Так, ага. Бачите, тут просто напхана така кількість салатних листів, що я не розумію, чи є ще щось всередині. А є. Насправді воно величезне. Тут, дивіться, і огірки, і морква, і купа різних моріків.
Це повноцінний, великий, смачний, поживний, дуже зелений і, відповідно, здоровий обід. Спробуємо бакаляо. Так, це у нас ось так. Це португальська страва бакаляо. Я її в Португалії куштував, і вона мені траплялася як дуже смачна, так і дуже несмачна. Давайте так, це бакаляо смачніше, ніж середня кількість бакаляо, які я куштував в Португалії. Тому я вважаю, що це дуже гарний результат, враховуючи на те, що це приготовано у Львові. Я забув, що не всі ж з вас знають, що таке бакаляо. Це риба з вершками, картоплею, цибулею. По суті, це така рибна запіканка. Традиційна португальська рибна запіканка. В цілому, фуд-столиці – це класне місце для того, щоб за помірний прайс дуже здорово і обільно і швидко поїсти. Раджу. Навкруги зараз стільки всього відбувається, що інколи дуже складно справлятися зі стресом і проблемами. Але саме зараз просто необхідно підтримувати свій емоційний рівень. Я великий шанувальник психотерапії. Я вважаю, що психотерапія може допомогти пройти складний період в житті, може допомогти розібратися в собі, зрозуміти себе. І як наслідок вона робить життя дещо простішим. Також зі свого досвіду знаю, що для того, щоб знайти свого психотерапевта, потрібен час. В мене це зайняло декілька років. Отже, якщо ви не познайомились зі своїм психотерапевтом, не знайшли його, то ходіть на Mindly – найбільшу в Україні платформу по пошуку і роботи з психологом онлайн. Переходьте за посиланням під цим відео або за QR на екрані для того, щоб пройти тест і побачити перелік спеціалістів, які підходять саме для вас. А з промокодом Львів отримайте 10% знижки на першу консультацію. Стрітфуд номер 5. Хот-доги. Це Nice Guys. Ось такий барчик, невеличка посадка, кубки, вініл, сінофільські постери і, власне, хот-доги. І ось як їх тут роблять. Приготували сосиску, змастили булку маслом, обсмажили до скоринки, додали соус, нагріли карамелізовану цибулю, перемістили її в булку, додали халапеньо, виклали 2 види сиру прямо на гриль, де він розтанув і смачно пригорів, розташували в хлібі сосиску і вкрили щедрим шаром грильованого сиру. Зверху мазік, чилі кон карне, пармезан, каперси та чилі-перець. Вау! Як вони цю кукурудзу на восьминіга перетворили? Це реально цілий кирпичик? Це просто... Боже, я такого не бачив. Я просто такого не бачив. Я тобі отак заверну. Це реально просто 2 таких величезних шматка хліба, які якимось чином об'єднані між собою і залити купою просто сиру, каперсі, Тут чилі кон карне зверху, до речі, бачиш? Що? Каперси. Чилі кон карне, ну добре. Настільки величезний хліб, що я навіть до сосиски не покусив. Блін, ну я дійсно не розумію, як за один укус можна добратися до всієї начинки. О, халапеньо, гостро. У мене дуже брудна морда. І знаєте що? Мені не соромно. Боже, у мене всюди, там під глазами. Смачна кукуруза, смачний хот-дог, величезна кукуруза, величезний хот-дог. Це сьогоднішній Львів мені більше нагадує Америку, ніж Америка мені нагадує Америку. Класно? Любі друзі, ми дуже хочемо показати вам найсмачнішу піцу Львова. Але є нюанс. Ми поки що не оприділилися, яка з них найсмачніша. У нас є 3 кандидати, і зараз ми разом з вами вирішимо, яка ж найкрутіша. Власне, це Pizza Battle. Ми вже біля першого закладу. Він називається Порко Марко. Це малесенький заклад, в який якимось дивом помістилися ці 3 чудові людини. Власниця Настя та 2 шефи – Діма та Кирило. Ці 3 є єдиними співробітниками закладу і роблять тут все власноруч. Тут готують свою поркету, свій хліб на заквасці, свою піцу. Тут все робиться руками. Тут немає тістомісу, менеджменту чи бухгалтерії. І тут просто прекрасно. Зробимо піцу. Діма взбиває пухке, розкішне тісто на 8-річній заквасці, поливає його оливковою олією, посипає дошку борошном, відділяє собі шматок для роботи і обережно формує з нього заготовку для майбутньої піци.
Змащує перебитими солодкими томатами, додає м'яку свинячу ковбасу ендую, українську моцарелу від львівських крафтярів, пікантну ковбасу чорізо, поливає олією і закладає в піч. Чим старіша закваска, тим смачніше хліб. В Порко Марко використовують закваску, який, як ми вже казали, 8 років. А Настя розповіла нам цікавий факт про те, що в давнину в Україні гарну стару закваску віддавали як придане при одруженні. Уявіть собі. Ось вона, хрустка красуня з печі. Змащуємо олією, розрізаємо та вкриваємо каперсами. Настя частує нас білим домашнім вином. Ми готові. Дякую. Це взагалі що за містяк такий? Так, мені оцей хлібний фрункул запечений. Моя тема. Ну, боже мій. Скажи, будь ласка, а що це таке? Що це за ковбаса? Друже, це поркетта. Це легендарна італійська запечена свинина. І я її дуже багато про неї чув, але скільки разів був в Італії, я жодного разу не куштував. Тому моя перша поркетта станеться у Львові. І цікаво, що взагалі це не піцерія, це поркетерія. Тобто їхній кор-продукт – це саме оця поркетта. Але давайте і піца також. Я так негарно хам'ячу, але мені так подобається. Хочеться запити білим хаус-вайном, в сенсі домашнім вином. У мене просто відчуття таке, що я вже десь на узбережжі Амальфі, і тому я починаю називати домашнє вино хаус-вайном. Ну, що ти скажеш? Ні, що ти скажеш? А чого я перший? А що, то ж ти експерт. Я не експерт. Те, що у мене є пару ганделей, це означає, що я експерт? Тут все гарно і просто. Якщо зараз починати шукати якісь піца-навороти, до яких ми звикли останнім часом в дуже модних столичних піцеріях, ми їх тут не знайдемо. Тут дуже проста, смачна піца, багато сиру, багато ковбаси, класне тісто на заквасці, гарно запечено. Це смачно. Насправді я зараз знаходжуся під настільки великим враженням від цього закапелка малесенького, в якому працює 3 єдині дотичні до цього бізнесу людини. Тут же немає бухгалтера, тут немає 2 змін кухарів. От все, ці 3 людини, власниця і 2 шефа, вони все це роблять. Воно настільки чесне, настільки трушне, настільки якесь, воно настільки підкупає оцією своєю автентичністю, що я навіть не дуже розумію, як робити піца-батл. Да, я би просто хотів взагалі попросити вас підтримати, напевно, цей заклад, бо вони такі якісь суперкруті, супермилі. Насправді, тут смачно. Це не якась екстраординарна піца, але вона смачна і трушна. Але для мене це не стільки про піцу, скільки про заклад і про людей, які тут працюють. Бо якщо ви звернули увагу, то у багатьох з вас, наших глядачів, мені здається, ванні кімнати більше, ніж площа цього закладу. Вони супермаленькі. І тут працюють 3 людини, які настільки дотичні, пасіонарні до того, що ви робите. Це просто супер надихаюче. Друже, яка оцінка? Це смачно. Це смачно. Це 3. Згоден? Важливий момент, що 3 звучить не дуже добре. Але в нашому рейтингу 3 – це насправді гарна оцінка. Це смачно, це гарна оцінка. І наш другий конкурсант піца-батла – Тедді. Ходімо. Це повна протилежність минулому закладу. Величезна, чепурна, вигадлива піцерія, яка є частиною топової львівської ресторанної мережі «Цукор Груп». Тут чималенька відкрита кухня, і піцу тут готують в цілому, як і скрізь. Тісто в фундаменті, шар томатного соусу марінаре, щільний шар сиру і дуже-дуже багато пепероні. Ну що, як і в попередньому закладі, гостра піца з пепероні. Вона виглядає на мільйон, реально. Мільярд. Гляньте, на трильєрд. Я маю зізнатися, тут має місце читерство. По-перше, ця піца називається хайпероні. І до неї до її створення дотичний Ілля Сьомін. Серйозно? А яким чином? Спільти. Так розумію, він тут ставив або якось приймав участь в цьому меню, піце-меню. Це ж твоя улюблена піца. Ви пам'ятаєте, що ми знімали по піці в Києві? І яка у мене улюблена піца? У мене і у Антона. Хайпероні. В цій піці є все, що я обожнюю. Читерство є. Але вона тут інша. Вона з медом. Ти любиш мед? Да не дуже. В піці я, до речі, якось не знаю. Боже. Дякую.
Я думав, ти не помітиш. Що скажеш? Ну, як мінімум, по кількості всього більше. Більше пепероні, більше сира. Ну, вона прям місісті. Це працює. Це дійсно працює. Менше тіста, більше начинки, більше сира, більше ковбаси. Тут є якесь щось копчене, я не розумію, чи тут копчений мед, не знаю що. І це, працює. Багато всього. І насправді по гармонійності смаків прям все добре. Така дуже приємна, лагідна, але відчутна гострота, копченість, дуже багато ковбаси, вершковість. Це мінімум 4. Отже, це 4. Це дуже смачно. І сам заклад дуже крутий. Дуже візуально гарно зроблений. Ось такий кайфовий ресторан Нестора Шуманського, який, здається, зроблений лише з дерева, металу і штукатурки. І разом це, виглядає дуже стильно. Ми знову замовили піцу пепероні, і ось вона. Дякую вам. Дякую вам. Як тобі бортики? Ця людина просто... Ти за піцею приходиш чи за бортиками? За піцею, за бортиками і за гостротою. Отже, третій конкурсант. Поїхали. Дякую, друже. Халапеньо, що це? А що це за... Десь у нас з тобою вже був такий діалог. Халапеньо тут просто, вони правлять бал. Тут нема халапеня. А що це? Цицак. Що? Цицак. А що це? Перчик. Це не Що халапеньо. за перці? Ага. Вони так щекочуть. У мене тут висить. Ой. Так, давай по бортикам пройдемося. Бля, Щось смачно? Це смачно, бля? Ну, це сполучення перців, цих кислих гострих і піци. Це і прям супер круто. пепероні і томатного соусу. Слухай. Це завжди топ. Слухай, ну для мене це, напевно, найсмачніше з трьох, які ми коштували. Навіть смачніше. Правда? Да. Навіть смачніше, ніж в тебе. Опа, друже, у нас з тобою зараз буде розхід. По-перше, це 4, це дуже смачно. Це 4, да. Але у нас з тобою, схоже, перший повноцінний розхід. Ти голосуєш за цю, правильно? А я за Теді. Да? Так. Чому? Мені смачніше було просто по Більше кількості начинки, по яскравості смаків. Причому відрив не дуже принциповий. Тут теж дуже смачно. Теді офігенний заклад. Промінь офігенний заклад. Насправді я тут бував не один раз, але оце модне висловлювання по балансу смаку для мене ця піца найкраща з трьох. Давай підсумуємо. Що ми маємо по ітогу? Давай підсумуємо. Підсумуємо. Для мене найкрутіше з точки зору атмосфери, трушності, автентичності місце — це точно Порко Марко. Я туди буду ходити, не дивлячись на те, що піца там мені була слабкіше і простіше, але те, наскільки це по-чесному зроблено, наскільки воно камерне і офігенне, мене це підкупає на 100%. Я буду туди ходити. Їсти піцу я буду, скоріше за все, ходити в Теді, а ти будеш ходити в Проміні. Я думаю, що в цілому можна абсолютно чесно рекомендувати всі 3 ці заклади. І, насправді, смак – це супер індивідуальна штука, тому приходьте, пробуйте. Офігенно, це, до речі, наш перший батл в історії програми, в якому ми не визначились з переможцем. Завжди все дуже чітко і зрозуміло, а тут всі кльові. Вітаємо Львів з 3 крутими піцеріями. Але, не було слабких місць. Вони було. всі прикольні. Не було. Панжест для мого травлення the best. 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 Не кидай шлунок в біді. Допомагай травленню Спанжест. Стрітфуд номер 6. Морозиво. Це архаїчне кафе, куди ходять на морозиво та каву. Тут всередині все дуже радянське, а продавчині, здається, підіграють антуражу і одразу починають сваритися. Ми вас не будемо. Морозиво тільки знімемо. Вас не Морозиво будемо. нічого не треба знімати. А можна я просто куплю морозиво тоді? Там не знає, що хоче. Ходять тут у всякій. Я знаю, що хочу. Морозиво хочу. Дякую вам. До побачення. Пінгвін.
майже в будь-якому українському місті збереглося кафе Морозиво, якому 50 плюс років. Це підгвін, і йому, наскільки я розумію, вже 60 плюс років. І я замовив собі пломбір з варенням, дякую, і з горішками. Це пломбір з варенням і горішками. В принципі, тут особливо нема чого додати, хоча хочу звернути вашу увагу на цю кріманку металеву. Зараз в усіх супермодних світових закладах отакий посуд. А тут такий посуд. Вже 60 років. Тому стильно, актуально і смачно, бо це морозиво з варенням. Ну все, стрітфуд зась, ми переходимо до ресторанів і почнемо з м'яса, за яким ми прямуємо на Вірменську 7 в класичний львівський стейкхаус Монс Піус. В цій будівлі 300 років працював вірменський банк із поетичною назвою «Гора Благодаті», що на латині, власне, і звучить як Монс Піус. Ну а вже майже 15 років тут знаходиться стейкхаус із затишною терасою, портретами визначених клієнтів банку в інтер'єрі, уймою старовинних елементів, оригінальних балок, оригінальних дверей від банківського сховища, вітражем Яна Розена тощо. Але ми сюди прийшли не інтер'єр оцінювати, а м'ясо. І от що нас цікавить. В Монс Піус подають мармурові українські стейки сухої витримки, витримані від 40 до 365 днів. Що це означає? От ти через скільки днів м'ясо, яке ти не приготував, з холодильника викинеш? Дня 3, напевно. А тепер вдумайтесь, м'ясо в спеціальних камерах із особливим мікрокліматом при суворому контролі температури, рівня вологи, циркуляції солоного повітря, іонізації, яка знищує патогенну мікрофлору, знаходиться рік. І це не морозилка. Температура плюсова. Весь цей час воно ферментується, змінюючи свої якості, текстуру, смак, запах. І через правильне зберігання і суворі стандарти не псується, а навпаки стає смачніше, цінніше і дорожче. А тепер ходімо на кухню. Отже, це шеф Михайло Бичко, а це мармурова українська яловичина породи лімузин з Франківщини. 365 днів витримки. А це мальдонська сіль, вулканічна сіль та суміш перців. А це хоспер. Дуже коштовна піч, яка є чимось середнім між вугільним грилем та духовкою. І тут буде готуватись наш стейк. Отже, спершу робимо нашому м'ясу масаж спеціальним стейковим масажером. Мета – розбити волокна і зробити його більш ніжним. Тепер ми ніби складаємо розбитий стейк назад. Так він буде правильно готуватися і буде правильної товщини. Поливаємо його м'ясним маринадом з 2 видів олії, ворчестерського, соєвого та рибного соусів. Готуємо перший хоспер і смажимо стейк спершу по 1,5 хвилини з кожного боку, а потім по 30 секунд при 300 градусах на буковому вугіллі. Так треба, щоб правильно розподілився сік. Боже, погляньте на цю інфернальну машину. Далі ми перекладаємо стейк у другий хоспер, де він відпочиває 4-5 хвилин при температурі 100 градусів на вишневому та фруктовому вугіллі, щоб набратися ароматів та підкоптитися. Вилучаємо, розрізаємо. Він у нас спершу medium rare, але оскільки ми викладаємо його на гарячу тарілку, то він дійде до просмажки medium well. Існує 6 типів просмажки стейків. Blue Rare. Майже сирий. Просмажена лише тонка скоринка. Rare. Непросмажене м'ясо з кров'ю. Medium Rare. Слабо просмажене м'ясо без крові і з рожевим соком. Medium. Середня просмажка із світлим соком. Medium Well. Майже просмажене м'ясо. And well done. Цілковито просмажене м'ясо майже без соку. Далі поливаємо яловичину каленим вершковим маслом бернуазе, солимо мальдоном і вулканічною сіллю і поливаємо насиченим колагеновим бульйоном. Боже мій, який розкішний. Хочеться хреститись. Так хрестись, ти у Львові. Я єврей. Слухай, ти бачив, скільки цьому м'ясу приділили уваги? Його масажували. Мені масаж не так часто роблять. Йому давали відпочивати декілька разів. Мені не дають відпочивати. Я бажаю, щоб у кожного з вас в житті були люди, які піклуються про вас так, як тут піклуються про ці стейки. Take a look at this Стейк. piece of steak. Слухай, я зараз просто його нанизав на виделку, я вже відчув якусь аномальну м'якість. Масло. Просто масло. Друже, стривай. Ти колись куштував стейки річної витримки? Може, піврічної? Може, не знаю, місяць? Я теж не куштував. Місяць куштував, а річної витримки ні. Взагалі, якщо розповісти зараз моїй бабушці про те, що я їм м'ясо, яке Якому рік?
лежала в спеціальній камері, то вона почне хреститися. Але сучасний світ він такий. Давай. В цілому, я думаю, що це вартує того, щоб приїхати у Львів. Тільки заради стейку. Слухай, ну тобто, якщо б ти працював в гіді Мішлена, ти б дав одразу зірочку. Бо ні, 3. В гіді Мішлен 3 зірки ставлять тим, заради кого варто зробити крок і зібратися в окрему подорож. У нього така незвичайна текстура. У мене місцями складається враження, що я їм якесь м'ясне желе. При цьому є волокна, але пружність, вона інша. Абсолютно. Блін, воно солодке, гірке, горіхове, ніжне. Воно мені, знаєш, що ще зараз нагадало? Мені нагадало якийсь дуже сильно витриманий хамон. Місцями. Тобто стейк і ковбаса. Хамон, молодіж. Це дуже смачно. Це 5. Ти згоден? Так. До речі, стейки річної витримки, завітавши отак з вулиці, не замовиш. Треба бути членом клубу Монспюс, бо вони в дуже обмеженій кількості, розписані наперед. Отже, ви дзвоніть, розбирайтеся, як це замовити, і насправді, думаю, ви впораєтесь. Смачного! Нещодавно ми показували вам справжній індійський ресторан в Києві. Ви можете подивитися його тут. І ми отримали настільки потужний зворотній зв'язок, що тепер хочеться показати вам автентичну Індію у Львові. Отже, зліва від мене медичний університет, а справа індійський ресторан. Зараз ви зрозумієте, в чому зв'язок між ними. Цей крихітний заклад на ім'я Лотос відкритий 5 років тому індійськими студентами для індійських студентів. Справа в тому, що для індійців, які хочуть здобути медичну освіту, оплата за весь навчальний курс в Україні становить менше половини вартості навчання у приватному закладі в Індії. І це одна з причин, чому індійської молоді тут історично дуже багато. Ми замовили собі купу їжі і завітали на кухню до Тхіраджа. Подивитися, як він занурює м'ясо, в тандири смажить якусь пряну яскраву красу, і невдовзі повернулись за вже повний стіл, на все готове. Погляньте на це. Індійська їжа для мене – це свято. І насамперед це свято спецій. Тому що стільки смаків в кожній зі страв, я не знаю, де ще можна розшукати. Отже, так, це у нас чікен тіка масала, мені здається. Це не чікен тіка масала, це панір. Панір – це індійський сир, який робиться з дуже-дуже жирного молока. І от зараз модно в усіх сніданкових хіпстерських кафешках грилювати халумі. Для мене панір, він хоч і набагато більше жирний, мені здається, але вони одного поля ягоди. Він такий же смачний і універсальний. Боже, як смачно. Блін, ну от індійська кухня, вона просто неймовірно смачна. Дуже гостре. Це правда. Гостро, смачно, все, що я люблю. І от те, що працює з індійською кухнею, це ніби читміл, оскільки величезна кількість спецій, але ти розумієш, що все здорово. Тобто ти як з'їв снікерс, і у тебе потім докори сумління. А тут ніяких докорів сумління немає, оскільки ти знаєш, що все тушене, все печене, все здорове, все офігенне і дуже смачне. Ніяких докорів сумління, просто смачна індійська їжа. Чікен тіка масала. Так, дал. Якась чергова індійська страва з сочевиці. А з сочевицею вони вміють працювати. По-перше, давайте будемо чесні і поглянемо на цей хліб. Ну це ж неймовірний хліб. В тандирі зроблений. Дуже добре. Так, я тут вперше. Це дуже смачна індійська їжа. І, напевно, тут є один мінус. Ми так довго і чекали. 40 хвилин. Але спишемо це на відсутність світла і те, що з більше ніж 1000 людей індійської комуни Львова зараз залишилося 200. Я думаю, тут серйозне питання з тим, щоб знайти людей, які будуть працювати і готувати. Але по якості топ. Приїжджайте. Друзі, збір
і можливість виграти новенький iPhone. Наразі збираємо 1 мільйон гривень для Міші Пуришева, дуже відомого волонтера, який будує пункти незламності у прифронтових зонах. Це не просто невеличкі пункти, де можна сховатися від вибухів, це прям повноцінні комплекси з купою пральних машинок, сушильних машинок, лазнями, в яких можна попрасувати, попрати, посушити речі, помитися, поголитися, попити кави, тобто зробити от все для того, щоб відчути себе новенькою, чистенькою людиною. І це дуже важливо, і це дуже необхідно військовим зараз. За ці гроші Міша зможе побудувати мінімум 1 великий пункт, а може і 2 трошки поменше. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до цього збору. Він дуже важливий. І отримуйте у вигляді заохочення новенький iPhone. Ми з командою моїх ресторанів вже приймали участь в одному з таких пунктів. Купували пральні та сушильні машинки. І кількість вдячного зворотнього зв'язку, яким ділився Міша, була просто колосальною. Отже, долучайтеся, давайте разом зробимо більше таких оазисів, які так потрібні військовим. Дякую вам. А зараз у нас епічні бургери, про які ходять легенди. Бо це бургери в ванні із сиру. Це Епік – головна бургерашна міста та флагманський заклад мережі «Цукор», про яку ми вже згадували. Тут нереально колоритно, безліч фішок, смішних лайтбоксів, наліпок, чепурних люстр, перелюбствувань Пеле та Монро, дискоболів, якихось графіті, постерів. Коротше, розгубитися від вражень реально можна. Але головне враження у нас попереду, і зараз ми його приготуємо. Для цього нам знадобляться свіжа булочка, яловича котлета, бекон, цибулевий кранч, молоко, масло, крохмаль, барвник харчовий і 1 кілограм сиру чеддер. Це на 9 порцій. Давайте зробимо сирну ванну. Наливаємо та нагріваємо молоко, додаємо в нього масло і починаємо поволі топити слайси помаранчевого сиру і так до спокусливої однорідності. Тепер всипемо дещиця барвника для більш насиченого кольору і дуже довго все це мішаємо на низькій температурі. Ріжемо булку, змащуємо маслом і на гриль. Також на гриль котлету, плюс сіль та перець і на інший бік. А зверху, звісно, слайс чеддера. Булка засмажилась, ми вичавлюємо на неї айолі з чесником, викладаємо грильований бекон, кранч і накриваємо соковитою котлетою. Зверху булка з соусом та беконом. А зараз головне – затамуйте подих. Ну все, сирний соус, картопляні діпи, бургер, пармезан. Хто? Вони налили в ванну сир маленьку. Це ж геніально. Я знаю, що ми дивилися, що ми знімаємо бургери, я не знаю, вже який раз, і кожен раз цей процес просто приготування – це якийсь вибух. Ти просто ти хочеш, ти його просто поглинаєш зором своїм. Це неймовірно щось. Це така просто їжа, але вона настільки фуд-порн, те, що ми називаємо. Фігеть. А ти розумієш, що вони схрестили фондю і гамбургер? До речі, це їх ноу-хау. Слухай, я в Україні вперше куштував багато років тому саме тут. Зараз вже я знаю, що це не єдиний містяк, але нібито вони цю історію почали. Це прикольно. Так, що, давай спробуємо. Да ладно! А ти зрозумів, що в цьому прикол? Офігеть! Так, я не знаю, що зараз буде з моєю мордою. Серветки на поготові. Давай. Епік чизбургер. Я теж чомусь почав протиратися. Ну що, дай я теж там косну. Давай ти, а потім поговоримо. Боже мій. Коротше, це такий прикол. Скрізь на стінах цього закладу написано англійське слово filthy. Це означає брудний. Саме зараз я зрозумів, навіщо вони цього взагалі повісили, бо ти реально брудний. Слухай, насправді ця історія з сиром, вона просто несамовито працює. Скажи, у тебе в Макдональдсі який улюблений бургер? Біг Мак. Ага, до речі, ось більшості моїх знайомих і у мене також дабл чіз або чіз. І прикольно, що він саме дабл чіз. Він не дабл міт, він не дабл бред, він саме дабл чіз, тобто навіть Макдак визнає, що найважливіше в бургері – це, сир. І тут, мені здається, дуже чітко усвідомили це і реалізували це в суперпотужний товар. Бургер офігенний. Офігенний бургер, класний, стильний заклад. Я думаю, що це, в принципі, наш рекомендаціон. Я думаю, що це топова локація у Львові для того, щоб з'їсти бургер. Хочете з'їсти бургер, вам точно в Епік.
черзі у нас львівська цукерня. Погляньте, яка вона красива і, здається, абсолютно нова. Але ні, цукерня працює з 99-го року, а нещодавно тут було оновлено інтер'єр прекрасними Yacht Design, і буквально щойно цей інтер'єр отримав престижну світову премію AMP Best of the Best в категорії Hospitality Interior. А це любов, яка 25 років тому разом із подругою Світланою відкрила це легендарне солодке місце, і ви тільки зазирніть у вітрину. Матінко, торти, тістечка, португальські паштейші, еклери, чизкейки, прецлики, солодощі зі старих львівських переписів. Тут просто ельдорадо солодкого, і ми зараз підемо на кухню, щоб приготувати львівську перлину – яблуко в шляфроку. В складі у нас яблука сорту «Золота ранета», 2 борошна, італійське і українське, цукор, сіль, оцет, вершкове масло, масло меншої жирності, яєчні жовтки. В яйця ми закидаємо сіль, оцет, топлене масло і збиваємо. За цим виливаємо в борошно, замішуємо, додаємо воду і ще замішуємо десь хвилин з 15. Формуємо буханець, розрізаємо навхрест, накриваємо плівкою і на 30-хвилинний відпочинок. Невдовзі знімаємо плівку, розминаємо, розкатуємо, закладаємо цілий брикет масла всередину і загортаємо в конверт. Знову розминаємо, розкатуємо і ось так обережно, як парадну сорочку, складаємо і ще складаємо. А потім знову розкатуємо. І так 4 рази. Ось що у нас виходить. Відрізаємо шматок, знову, Господи, поможи, розкатуємо і нарешті нарізаємо квадратами. Приправляємо цукром з корицею, очищаємо золоту ранету і розміщуємо половинку на цукор. Змастили білком, загорнули, підрівняли, ще змастили білком, поцукрували і в духовку на 20 хвилин на 175 градусів. Готово? Глядіть, яке. Отже, цукерня. Хочу вам розповісти про те, як я про неї дізнався. Це легендарне місце, але я жодного разу, зізнатися, тут не був. І от в мережі починається гучний скандал про те, що класичну, кохану багатьма львів'янами, багатьма поколіннями львів'ян цукерню переробили. Зробили редизайн і ребрендинг. Зробили купу мармура, і тепер це не цукерня, а хамам. І її тут почали заочно називати хамамом. Насправді причина в тому, що це класичне місце, яке дуже-дуже сильно люблять і любили. І для громади те, що його змінили, це було дуже обурливим. Подивіться, я ніколи не бачив мармура, який поцяткований оціма карамельними жилами. Оця величезна кількість, насправді, неймовірно гарного турецького мармура, вона прям дуже сильно змусила нервувати львівську ком'юніті. Але в цьому закладі до сих пір, як і раніше, готують за старими переписами. Тут все дуже автентичне і, якщо чесно, неймовірно естетичне, неймовірно гарне. Подивимось. У мене на столі зараз наше яблуко в шляфроку. Шляфрок перекладається як халат з польської, якщо я не помиляюся. У нас на столі андрут. Що таке андрут? Це те, що ми на сході та півдні країни звикли називати вафельним тортом. Але, як вводиться, Радянський Союз привласнив, насправді, класичний австро-угорський торт, який називається пішенгер. Насправді, я чув, що він має львівське коріння. Тут це називається андрути або пішенгер. Це у нас роляда із малиною. Роляда – це рулет. А тут печиво, яке має назву фраєрка. Фраєрка – це фемінітив від слова фраєр. Мені просто сподобалася його назва, тому я вирішив його замовити. Почнемо з яблучка. Насправді, яблуко в тісті і стільки маніпуляцій з цим тістом. Заради чого? Ага, схоже, я розумію, заради чого. Воно таке хрустке і повітряне. Для всіх, хто любить слойки і круасани, це супер класно. Кисле, яблучне, хрустке, солодке, цукрове. Це супер. Андрут. Який пружній андрут. Тут не просто згущенка. Насправді андрути можуть промащуватися і варенням, і будь-якими начинками. Тобто згущене молоко там не поодиноке. А тут згущене молоко з горіхами, я так розумію, перебитими. Виглядає. Ой, як пахне. Ой-ой-ой. Тут, судячи з усього, в начинці, окрім згущенки, дуже багато перебитих волоських горіхів, бо воно таке горіхове. І через це воно ще смачніше. Роляда. Погляньте на неї. Ну це ж секс. О, так. Ви знаєте, що тут головне?
температура цього малинового, не знаю, що це кюлі, кремьо, не знаю, як це називається, але воно дуже холодне. І через це складається відчуття, що ти їш завернуте в рулет морозиво з великою кількістю цукрової пудри. Ну, слухайте, все дуже смачно. В цьому хамамі класно готують. Фраєрка. Я так розумію, це печиво в меренгі. Дивіться, листкове тісто огорнуте меренгою з якимось видлом всередині. Якесь поєднання декількох десертів і нібито тістечко з повидлом, і одночасно з цим бізе, і меренга, і воно хрустке, і дуже солодке, і кисленьке, і фруктове, якесь ніби персикове. Дуже смачно. Максимальна підтримка і максимальне захоплення цим чудовим місцем. За моєю спиною знаходиться Крива Липа. Це дерево, на честь якого, я так думаю, названий цей проїзд, львівський проїзд з Усібіч, оточений будівлями, в яких знаходиться, не знаю, десятки ресторанів, і очі розбігаються від кількості гуляючих, гарних, молодих людей і закладів, які дуже сильно хочеться відвідати. Але тут є мій улюблений. Він називається «Мрійники», і зараз ми туди попрямуємо. Це невеличкий в розмірах і лаконічний в дизайні заклад, у якого, окрім іншого, є одна визначна особливість – шеф Саша Цвігун. Саша фантастично талановитий і креативний молодий шеф-кухар, який у 23 роки переміг в Мастер-шеф. А зараз відкрив кафе «Мрійники», і саме тут можна скуштувати реальне мистецтво, яке він створює. І подасть Саша нам сьогодні ось що. Так, це качка в піні, як гумова, з ванною. Але вона їстівна, і зараз ми це диво приготуємо. Спершу фруктова качечна начинка. Закидаємо в сотейник ароматний лемонграс, заливаємо пюре манго, воду, додаємо цукор, нагріваємо та мішаємо. За цим в плівку, щоб не втрачався аромат, і на 40 хвилин настоятися. Потім проціджуємо, додаємо цедру лайма, гелеутворюючий стабілізатор ксантан та взбиваємо блендером. Готову суміш переливаємо в силіконову форму і в холодильник. Тепер інша частина начинки – мус. Наливаємо в каструлю кокосове молоко та долучаємо кокосову пасту. А так виглядає справжня ваніль. Розрізаємо стручок, достаємо ароматний зміст і переносимо до кокосів. Нагріваємо та мішаємо. Далі замочимо листовий желатин, відіжмемо його, зануримо в каструлю, додамо білий шоколад, вилучимо паличку, закинемо крем-сир та дамо пару крапель кокосового екстракту. А зараз збиваємо вершки і відправляємо до них міксуватися нашу кокосову суміш. Власне, міксуємо, куштуємо, рухаємось далі. Це силіконова форма качки. Фіксуємо її резинками і заливаємо наш кокосовий мус. За цим вилучаємо заморожену манго начинку і поміщаємо в нутрощі качки дві її половинки. А потім вщерть заповнюємо решту порожнечі мусом. Ось так. І в холодильник. Ви погляньте на неї, це ж вона, качечка! А це крамбл з печива, крихту якого нам треба зліпити між собою. І для цього ми приготуємо гель. Наливаємо лимонний фреш, насипаємо цукор, згущувач агар-агар, нагріваємо, мішаємо, розбавляємо водою і ще мішаємо. Переливаємо в форму і відправляємо охолоджуватись. Готуємо качиний екстер'єр. Ставимо на парову баню білий шоколад і топимо його. Тепер рокірування, і на парову баню відправляється кокосове масло. Мішаємо, також топимо і заливаємо в нього шоколад. Міксуємо до повного взаємопроникнення. Переливаємо одну порцію в миску і додаємо помаранчевий харчовий барвник. Переливаємо другу порцію в миску і додаємо жовтий харчовий барвник. Мішаємо до необхідного кольору. Тепер настромлюємо качечку на 2 шпичака і починаємо їстівне фарбування. Занурюємо і вуаля! Далі пофарбуємо дзьоби. Чпуньк! Готово! Наше лимонне желе застигло, отже переміщуємо його у блендер і взбиваємо. Піна. Готуємо в сувіді трояндову воду, після чого нагріваємо її із лаймовим фрешем та емульгатором лецитином, саме завдяки якому при міксуванні у нас утвориться стійка трояндова піна. Беремо крамбл з пісочного печива, благо він вже готовий, і додаємо до нього наш лаймовий гель. Перемішуємо. Переходимо до подачі. В фундаменті у нас лаймове печиво, на ньому розташовується превелебна качечка. Задля додаткового хайпу качечці полагаються рисові їстівні окуляри. За негласною світовою традицією з Усібіч цю красуню оточує піна трояндова. В цілому це все. Чи замовляли ви колись в ресторані качку? Я замовляв. Але таку ні. Це качка. Але вона виглядає як гумова іграшка з ванни. Але цю гумову іграшку можна їсти. Ви знаєте, я зараз
просто в шоці, тому що її готували 3 години. Одну кляту качечку. Знаєте, скільки вона коштує? 325 гривень. У мене було відчуття, що переді мною збирають айфон. Ні, кібертрак збирають. Тобто щось дуже коштовне і дуже складне. Тобто це дуже складне, але на мій погляд ціну треба вже збільшувати разів в 5. Мінімум, вибачте. Я зараз буду це їсти, хоча... Ух ти. Так, давайте, добре, розкриємо цю тварину. Look at this. Вау. Скажу одразу, це ж не сильно апетитно, якщо чесно. Цю гумову річ з піною їсти прям бажання не з'являється. З'являється бажання, не знаю, сфоткати її. Але це їжа. Я до кінця думав, що мене розводять, але ні. Це їжа. Блін, смачно. Там же оце піщаний пляж з крамбла, печиво з морозивом, з якимось суфле, з шоколадом, з фруктами, в сенсі з манго. Насправді, такий набір смаків мені в десертах зустрічався. І це смачно. І кокос. Там ще у мене ця кокосова стружка на зубах. Приємно так тріскотить. Але насправді у мене зараз ломається мозок. Бо це ж насправді наука була. Це справжня алхімія, хімія. Тут треба настільки розбиратися в фізичних і хімічних процесах і поведінці речовин і взаємодії речовин, з якими ти працюєш для того, щоб це створити. Я ладно мовчу про те, що це треба було вигадати. Це дуже креативно, це класна ідея, це дуже інстаграмно, цим хочеться ділитися, хочеться сказати всім дивіться, я жару качку. А потім це треба ще якось реалізувати. Насправді я неймовірно вражений. Це перше. Друге, я вважаю, що це дуже недооцінено, це має бути дорожче. Третє, я вважаю, що це поєднання науки і мистецтва. І це унікально. Це їжа. І це вам не відбивнушку посмажити. Я завжди кажу, що в ресторани треба ходити для того, щоб отримати якийсь унікальний експірієнс, але вам і в ресторанах такого не приготують. Вам це приготують тільки тут. Тому, друзі, збирайте манатки і в мрійники куштувати це мистецтво і насправді величезну кількість іншого мистецтва, яке тут готують і подають. Все. Мене просто... Кацурін про все сказав. Єдине, що він не сказав, що ці окуляри, а це, мені здається, такий важливий елемент, вони теж їстівні. А Чкарік з'їв тільки що окуляри. Далі ми попрямували прекрасним Львовом у прекрасне товариство. Це кафе й галерейний простір. Ось бар, ось роботи на стінах, ось компактна відкрита кухня, ось гості з домашніми улюбленцями, а ось гості з макбуками. А ось дуже харизматичний Богдан, і він представляється не офіціантом, а кельнером. Це дуже модний серед львівської інтелігенції заклад. Да? І це не випадково. Він про мистецтво, про їжу і про натуральне вино. Здається, це все, що потрібно творчій інтелігенції. Ми з тобою, до речі, себе до неї відносимо, чи ми вже застарі? Ми відео про лотаріат. Інді чую. Натуральне вино ми замовили, і це буде, звісно, натуральне вино локального виробника. Це натуральне вино з Тернопільщини. Серйозно? Ти коли-небудь куштував, стикався з тернопільським теруаром? Я взагалі не знав, що слово Тернопіль і слово теруар можуть стояти в одному реченні. Я думаю, що вони навіть спільно кореневі. Якщо чесно, концентрація хіпстерів і всього околобічного хіпстерізму тут максимальна. Як для Львова, так взагалі. Для мене відносно таких закладів слово хіпстерське, воно навіть трошки принизливо, оскільки хіпстерський – це якийсь занадто вже легковажний, який під собою, там, окрім прослуховування групи Бель і Себастьян, майже нічого немає. А тут все наповнено мистецтвом. Зараз тут експозиція сучасної української літографії. Тут просто нереально круто зроблений дизайн інтер'єра. Я так розумію, тут була друкарська фабрика, і тут збережений провенанс цього приміщення. Знаєш, що таке провенанс? Це во Франції. Та Прованс.
Це історія художнього твору. То є картина, до прикладу, вона була у тебе, потім ти її подарував мені, а я потім передарував її, не знаю, Олеже. Я бачу, що ти не перший раз в цьому закладі. Я вперше. Ти завсігдатий. Давай будемо чесно. Завсідник буде українською. А? Завсідник українською буде. Завсідник? Так. Окей. Завсідник без голови. Це от. Покладу свою діджитал-камеру, яка виглядає як плівкова. Давай. І хочу запитати тебе, Міш, для кого цей заклад? Взагалі такі питання треба ставити власникам, а не мені, людині, яка як вперше сюди зайшла. Я думаю, що це класне міське кафе. І мені подобаються комбіновані концепції, коли ти можеш користатися цим простором для різних цілей. Ти можеш прийти насолодитися мистецтвом. Селекцію цього мистецтва за тебе зробили люди з класним смаком, а це видно неозброєним оком навіть з вулиці. Оу. Клас, дякую. Овочева лазанья під сиром грана вода. Шикарно. І Це коли Давай. люди з Бердянська приїхали в Київське кафе. отже, на оці, я впевнений, австро-угорські кахлі поставили веганську лазанью з грана падано. Нам принесли пляшку тернопільського, натурального, помаранчевого петната. Компанія називається Father's Wine, і ця пляшка прикрашена етикеткою українського митця Сергія Майдукова. В якого я постійно купую. Без жартів. Він дуже талановитий чоловік. Бачиш, тепер ми Сергія спробуємо на смак. Давай спробуємо лазанью. Тобі смачно? Да. Мені теж смачно. Не розумію, це паста з перцю, схожа на муамару. Воно просто прям смачне. Я нічого не очікую від веганської лазаньї взагалі по життю. От саме тому воно і таке смачне. Напевно, смачна лазанья, реально смачне вино. Мені здається, що тут є якісь домішки муската, вони завжди такі пахощі створюють. Ти просто подивись, як це виглядає. Подивись на цю прекрасну лазанью, на Майдукова, на це вино, все, смачне, все естетичне. Слухай, сюди хочеться приходити. Я дуже радію таким закладом. Прям я зараз за ці 10 хвилин наповнився. А тепер ми нарешті вийдемо за межі вже дослідженого вздовж і поперек центра міста в дуже мальовничий маєток, в якому розташувався ресторан на ім'я Бабо Гарденс. Він присвячений бабусі Варткеса Арзуманяна, власника ресторану. І ви тільки погляньте на цей затишок і красу. Проходячи крізь браму, ви потрапляєте у прекрасний прибудинковий сад із фонтаном з кавунами, зеленими арками, буржуазними люстрами, висячими просто неба, власними алеями з бруківки, барвистими клумбами, безліччю різних плодових дерев. Тут сушиться білизна в саду. На власному городі ростуть томати, перці та інша городина. Тут отакі ринкові інсталяції. А яка ж краса всередині. Всі ці інтер'єри та екстер'єри пера Дениса Беленко. Ну і від всіх цих вінтажних меблів, старих паркетів, кахлів, камінів, креденсів, трюмо, аксесуарів, кришталя та мідних раковин в мармурових стільницях прихоплює подих. Тут створили еклектичне меню із 3 дуже важливих для Львова кухонь – української, вірменської та єврейської. І сьогодні ми будемо готувати вірменські татар-бораки. Почнемо з тіста. Змішаємо 2 види борошна, додамо яйця, окремо жовтки, соняшникову олію та сіль, замішаємо і на 2-годинний відпочинок. Далі наріжемо тісто на порції, розкатаємо, розділимо на стрічки і за цим на квадрати. Тепер м'ясо. Відокремлюємо ніжку кролика. За цим нарізаємо цибулю, розчаплюємо і нарізаємо часник, нагріваємо пательню з олією і довго смажимо цибулю до ось такого стану. Знову нагріваємо пательню з олією, на цей раз для кролика. Обсмажуємо ногу з обох сторін, додаємо цибулю, трохи вина, сіль та чебрець. На черзі соус танапур, сметана, вірменський йогурт мацоні, яйця, сіль, ложку борошна та мариновані оливки. Нагріваємо, заварюємо, мішаємо. Долучаємо в'ялені томати та мікс різної зелені. А зараз зваримо нашу домашню пасту. 3 хвилини і поливаємо топленим паленим маслом бернуазе та припорошуємо сушеною календулою. Ще масла і мішаємо. Подача. Викладаємо пасту, додаємо соус обіч, розміщуємо ніжку кролика, тепер зелень, топлене масло з календулою і хрустку цибулі. Готово. Вірменська паста. Я куштував італійську пасту, я нічого не чув про вірменську. Може, це не найкоректнішим чином я називаю, але тим не менше. Паста? Паста. Кролик? Кролик. Боже, як смачно пахне. Бернуазет, обпалене масло, точніше, палене масло. Воно таке запашне.
Мені, в принципі, можна більше нічого не їсти. Я з'їв просто шматок тіста з обпаленим маслом і цього вже достатньо, щоб було дуже смачно. А зараз я хочу відчути всі ці текстури разом, тому смажена цибуля, цей вершковий соус, боже мій, і кролик. І все разом. Ну це прям вибух. Дуже багато текстур, ніжний кролик, пружня паста, хрустка цибуля, вимочена цибуля, рідкий соус. І все це разом робить просто богоподібний мікс. В смаках тут теж така купа всього. Я не розумію, де там я ніби зараз з'їв скоринку чорного хліба. Я так розумію, що оливки маринуються в якійсь суміші спецій. І тут і чебрець, і ніби ноти кумина, і йогурт, все вершкове. Зелень з города. Насправді смакує просто несамовито. І цей всюди сущий запах смаженого вершкового горілого масла топленого – це просто космос. Що я хочу сказати? Що тут настільки багато уваги приділено кожній дрібниці, які в цілому можна було б, і більшість, напевно, рестораторів би не приділяли уваги. Навіть оливки, які просто додаються в соус, зовсім трішечки, вони мариновані якимось дивакуватим чином, яким я ніколи не куштував, і це, напевно, найсмачніші оливки, які, в принципі, мені траплялися. Зелень з города, вся місцева, паста, можна було б купити, але тільки що робили її при нас. І от кожна найменша річ продумана, просмакована і випестована. Мене це сильно вражає, це, смачно. Не знаю, що більше сказати. Круто. Вірменська паста. Це люкс. А можна виделку? Чекай, можна мені виделку, будь ласка? Друже, скажи, а між нами якась кішка пробігла? Чому ти почав просити прибори? Дуже дякую. Да, мене просто зашеймили в коментах, що я постійно з твоєї ложки і вілки їм. Я як... Мені було приємно. Я доросла... Звісно, Міш. Бери обов'язково одночасно і пасту, і кролика, і соус, і цибулю, одну і другу. І зелень. Я хочу сказати про те, що ти, напевно, забув, зачарований смаком сказати. Бо я сьогодні вперше дізнався, що у Львові є своя дача. Це ж супер нагадує мені дачу. Я, звісно, не хочу нікого вразити, але мені це місто по своїй атмосфері супер нагадує. Я не знав, клянусь тобі, я не знав про це місце. Думаю, як і багато глядачів наших. Так, а що? Це? І кролика, і соус, І кролика? цибулу. І все разом? Цибула. Все разом? Да. Ти цибулю не взяв. Це дуже важливо. Оцю. О, Господи, Боже. А що це за відтінок такий смаку? Це оливки. Це оливки мариновані. Ну, мені здається, що ти про нього. Ні. Може, не тільки вони. Слухай, тут їх 20 цих відтінків. Мене саме це і вразило. Да. Тоді спробуй соус ще окремо. Може, це в соусі. Там така дуже. Це супер потужно. Угу. Це тобі не якась там карбонара, в якій пармезан, яйця да паста і перець. Тут прям вибущище. Боже, це смачно. І це якось дивовижно. Знаєш, тому що зазвичай такі речі передбачування. А тут бам, і таке здивування. Клас. Скільки б ти поставив? Я не знаю, 4 це мінімум. Ну, це дуже смачно, це факт. Да, це дуже смачно. Друзі, ми з вами знаходимося в одному з цехів колишнього заводу автонавантажувачів. І ще нещодавно всі приміщення в цьому місці виглядали саме так. Вони були занедбані і сплюндровані. Але станом на зараз завод джентрифікували, він отримав хльостку назву «Ківш», цеха відреставрували, виробничу архітектуру підкреслили, і сьогодні тут розташувалася величезна кількість неймовірних українських бізнесів. Джибар, Смартес, невдовзі відкриється ресторан Нестора Шума «Зорецвіт». Але ми з вами приїхали у місце, де, на мій скромний погляд, готують найсмачніші сніданки і найсмачніші чізкейки. Його назва – Чізбейкері. Ви тільки гляньте на цей інтер'єр. Стелі метрів 7. Тут дуже багато світла, стара червона цегла, стильні ілюстрації. Ну а головне – ця зваблива вітрина. Господи, які торти, які круасани, які тістечка, яке печиво. Все так і заманює тебе. Ну і ми, звісно, не втрималися і замовили чізкейк. Дякую. Мені таке є що сказати. Значить, це чизкейк.
Він, звичайно, дуже вичурний, але все ж таки це чизкейк. І моя мама, вона просто обожнює чизкейк. Я їй зазвичай намагаюся привозити з центру дорогожичі чизкейки. І для мене це так візуально супер зрозумілий продукт. Але зараз ми хочемо показати, скільки процесів, скільки складнощів стоїть за створенням отакого чизкейку. Подивіться. Це виробництво чізбейкері, і тут створюються десерти. Що трапилось? Розкажи, будь ласка, і що в тебе на голові? Бакіла. Ми пішли в цех, і замість того, щоб надіти шапочку отаку на голову, Міша вдягнув бахілу. Так, я трошки дав штангу, але менше з тим. Готуємо чизкейк Снікерс. Точніше, готує шеф-кондитерка Катя Краус. Почнемо з крамбла з пісочного тіста. Вливаємо в нього кокосову олію, а після цього розплавлене масло. Ретельно розмішуємо і перекладаємо в металеву форму, де ми будемо дуже заповзято формувати крамбл-кільце, щоб було щільне, як камінь. Тепер утворимо печивне дно і відставимо. Далі міксуємо крем-сир з цукром, закидаємо пару яєць і отак до кремової текстури. Сюди ж вирушають вершки зі сметаною, змішуються лопаточкою, і за цим ми спускаємо в цю солодку суміш шматки снікерсу. Перемішали, відставили. Достаємо з холодильника крамбл і викладаємо в нього нугу з горіхами, а зверху виливаємо крем-чіз. Ось так, майже вщерть. І в пару конвектомат. Зробимо карамель. Нагріваємо глюкозу і цукру, перемішуємо їх без упину, спершу повільно, а далі все швидше і швидше, і невдовзі все це починає карамелізуватися і міняти колір. Це стається десь за 10-15 хвилин. Ось дивіться, вже зовсім брунатне. Тепер додаємо вершки і мішаємо. А зараз ми на вершкове масло кидаємо сіль і ллємо нашу свіжу пекельну карамель. Перемішуємо, масло тане, допомагаємо прискорити процес міксером. Готово. Тепер проціджуємо і відставляємо стабілізуватись. Далі ми зробимо ганаш. Нагріваємо вершки, додаємо їх в шоколад і розмішуємо, поки шоколад не розплавиться. Наостанок додаємо охолоджені вершки і знову мішаємо і руками, і міксером, і всім, чим можна. Переливаємо, взбиваємо блендером і отримуємо ось таку плотну консистенцію. Беремо наш чіз і трохи нагріваємо, щоб легше було дістати. І, власне, вилучаємо. Замішуємо карамель та горіхи і заливаємо їх зверху на чіз. Ось так. Господи, яка краса. На 5 хвилин в холодильник і формуємо спіралі з шоколадного ганашу на поверхні. Підплавляємо ганаш пальником і інсталюємо в нього скибочки снікерсу, а між ними карамельний попкорн. Боже мій. А тепер затамуйте подих і просто подивіться на це. Ну що, спробуємо? Ложечкою. Цікаво, чи сподобається цей чизкейк твоїй мамі? Я думаю, що сподобається. У мене, знаєш, було зараз таке дитяче бажання, щоб ти взяв ложку і дав її мені. Мені хочеться відлупити цей великий шматок крамбла. От. Ти знаєш, кожного разу, коли я дивлюся процес створення чогось, для мене цінність цього продукту настільки збільшується. Якщо б, напевно, я не знав, не бачив, як його готують, я б, можливо, так його не зацінив. Але зараз це прям психологічно мене це дуже прям бустить. А мені неймовірно подобається смак. І, по-перше, він одразу дає тобі такий величезний кредит довіри через смак снікерсу. Перший смак, який ти відчуваєш, це прям такий снікерс. І тут цей хрусткий крамбл, просто архі-ніжний крем, така приємна для жування нуга, снікерс, попкорн, така кількість смаків і текстур. Чесно кажучи, це просто очманіле поєднання. Ну, як на мене, це прям дуже смачно. Бачив я процес чи не бачив я процес, а я його бачив, і він мене вразив. Ну, це вау. Що, мамі сподобається? Да.
А завершити цю несамовиту подорож ми хочемо дуже особливим баром. Він знаходиться на 6-му поверсі легендарного 6-поверхового ресторана «Мед», концепція якого, зокрема, полягає в тому, що на кожному поверсі напої стають все міцніше і міцніше. Все починається з 5 градусів і пива, потім вино і плюс-мінус 10 градусів, і так далі до упору, а точніше до мольфар-бару, який називається «Дідух». Для початку скажемо, що в цьому барі немає жодного нелокального продукту. Продовжимо неймовірним інтер'єром від Yacht Group, родзинкою якого є вікна, що утворюють абсолютно дивовижні світло-тіні, які розбігаються по всьому закладу від стін до підлоги. І взагалі тут дійсно містична мольфарська атмосфера. Маски, якісь скляночки, колбочки, дідухи, черепи, обтягнені шкірою, вогонь, інсталяції з левітуючих в повітрі сухоцвітів. А коктейлі тут обирають за допомогою коктейльних карт. Перемішуєш, тягнеш, і що випало, те ти і питимеш. Нам випав коктейль «Праліс», себто «Незайманий ліс», який нам приготує шеф-бармен Вова Кондратєв. Цей коктейль складається з віскі, настояного на деревних грибах, просто з віскі, дистилята з соснових бруньок, ожинового шарапа – це такий метод консервації цукром і оцтом, з міксу червоних вермутів та солодкого хересу. Він вже готовий в преміксі, тому про цей процес ми можемо тільки розповісти. Отже, «Праліс» вирушає в шейкер. За ним лід, перемішуємо. Тепер формуємо перфорацію на цій людяній глибі і в стакан. Проціджуємо холодний коктейль, прикрашаємо грибами енокі, додаємо їстівних шишок, ставимо в якийсь унікальний підстаканник і задуваємо смачним димом. Готово. Але ми так подумали, ніби ми не так вже й багато з'їли за сьогодні, да і пити без закуски якось ліньки. Отже, ми попросили до «Праліса» порцію біф Велінгтон. Це така класична британська страва. М'ясо запечене в листковому тісті. Швиденько покажемо. Яловича вирізка з сувіду, сіллю та перцем, панчетта, листкове тісто, трюфельна паста, яйце, демігляс, розмарин. А це шеф Ігор Гериль. І зараз він буде готувати. Власне, Ігор розкалює пательню і обсмажує яловичину з усібіч. Далі він викладає на листкове тісто стрічки панчетти, змащує трюфельною пастою, розташовує яловичину і завертає її спершу в панчетту, а за цим в тісто. Тепер візерунки виделкою і взбиваємо яйця, щоб змастити ними наш майже пиріг. Змастили, зробили 3 надрізи і в пароконвектомат на 13 хвилин і на 180 градусів. Готово! Розрізаємо, розкриваємо, поливаємо дводобовим деміглясом, солимо, декоруємо розмарином і до столу. Дякуємо. Це піньок. Боже, яка подача. Ти бачив колись пінь-коктейль? Пій коктейль. Давай, біф Велінгтон. Біф Велінгтон. Ти колись Ні, куштував? не куштував. Ну, А то що це? скуштуй. Скажи мені концепт. Ну, це вирізка яловича в листковому тісті. Тут є деякі ф'южн-елементи, такі як трюфельна паста, панчетта. Концепт саме такий. Дуже солений. Знаєш чому? Тому що тут сіль. Дякую. Для мене біф Велінгтон – це такий дуже вишуканий пиріжок з м'ясом. Ну, що це ж слойка. Да. Просто всередині класний стейк. Але пиріжки- Класний філе міньйон. Пиріжки, знаєш, не камільфо подавати в таких гарних закладах. Якщо ми назвемо це якось як столиця Нової Зеландії і як назва м'яса, то буде прикольно. Ну це, да, згоден з тобою. Це пиріжок з філе міньйоном. Класичний. Є історія, приказка, що в дорогих, в заможних британських селах бабушки продають не пиріжки, а біф Велінгтон. А, смішно. Дивись, дуже гарно виглядає. Карпатська шишка. Маленька. Спробуй шишку. Звісно. Облізати? Ні, я так розумію, вона їстівна? Ні, звісно. Так. Що? Ти що, шишок не їдав? Що? Це ж звичайна справа. Йдеш по карпатському лісу, пам, в рот закинув, як попкорн, і прямуєш далі. Смачна шишка. Смачна шишка. Міцний, пряний, насичений, забористий. Спробуй ковточок. Це що, правда все зроблено з місцевих компонентів? Все. Тут, ну, я так розумію, що база, така як мескаль, тут все ж таки мексиканська, ну не саме в цьому коктейлі, але все, що можливо використати локально, тут використане локально. І це дуже круто. Тут настільки сильно заморочуються в пейрінгах, себто в поєднаннях їжі та напоїв, що це прямо окремий вид мистецтва поєднання їжі та алкоголя. Якщо ви
ніколи не приділяли цьому уваги, то варто сюди прийти, щоб вас обережно за руці провели в цей світ перінга. Тому що це прям дуже-дуже цікавий досвід. Раджу. Ми прийшли сюди в день, насправді, але мені супер цікаво побачити, як весь цей заклад виглядає ввечері. Бо мені здається, ну, по-перше, це вечірній заклад, а по-друге, ця комбінація світло-тіні, вона тут, звісно, вирісовує якісь неймовірні всі ці візерунки, а ввечері, я думаю, це прям неймовірно, несамовито виглядає. Так, хочеться тепер сюди прийти без камери і добряче поперітися, як в бані, тільки з коктейлями та їжею. Так. Зробимо це. І ви зробіть. За останні 2 роки ми були у Львові безліч разів. Спостерігали цей вид на дахи, ходили вузькими вулицями міста, стучали тут світанки. І точно можемо сказати, що у Львові є щось особливе. Інколи взагалі дивуєшся, що Україна може бути і такою. Це вже другий наш випуск про місто Лева, але здається, що і в цей раз ми не все показали. Тому що в цьому місті є так багато всього унікального, того, що хочеться пробувати, ділитися і досліджувати. Тож пропонуємо вам колись зробити це самостійно. І сподіваємось, що цей гід зможе хоч трошки в цьому допомогти. Дякуємо, що дивилися, і побачимось!